малюємо на замовлення мамі мого друга. Цитату вона обрала Ліни Костенко, бо хто за що, а ми за незалежність. Ранок, альтанка та арт-атмосфера. У саду приватного будинку мисткиня Анна крізь душу пропускає цитати українських поетів, аби перенести їх думки на тканину. Саме так дівчина виготовляє унікальні шопери разом зі своєю подругою Анною. Мабуть, я намалювала таких з десяток. Ну, носила його там на роботу, ну, ходила просто з ним, як зі звичайною сумкою. А потім моя подруга з Києва написала, що давай робити бренд, давай продавати. І в неї, і в мене є основна діяльність, ми там зайняті, маємо своє життя. А тут, типу, робити щось, бізнес, де я, де бізнес. І, в принципі, вона побачила в цьому щось більше. І так все понеслося. Не дивлячись на те, що Анна журналіст і багато часу проводить на зйомках, знаходить час на вивчення нових для себе творів українських письменників. Її надихається справа. Так вона заохочує людей читати українських творів. Фарби ці не змиваються, вони тримаються на текстилі. Вирішила друзям до Нового року, перед Новим роком, друзям-знайомим подарувати такі шопери з цитатами українських поетів і письменників. Я дуже люблю читати, зараз вивчаю українську літературу, українських поетів і письменників, відкриваю їх для себе з захватом. Не всі люди читають, не всі люди розуміють, де Вінграновський, де Жадан, де Стус. А тут ти щось робиш, заявляєш про це. Ми б хотіли замовити партію шоперів. Але мені потрібна порада по матеріалу. Співавторка проєкту розпису шоперів під назвою «Що несеться» Анна Адамович. Саме вона запропонувала подрузі перетворити звичайне хобі у справу. У команді Анна є менеджеркою. Приймає замовлення, обирає та отримує шопери з різних видів тканин та просуває ідею у соціальних мережах. Я пішла в кав'ярню, якось так поклала цей шопер, сфотографувала його. Просто для сторіс, просто собі. А потім переглядала і думаю, вау, він прикольно виглядає. Потрібно, щоб інші люди також дізналися про це і носили стильні, свідомі шопери. Я більше відповідаю за менеджерську частину, тобто з кимось комунікувати, з дизайнерами, з поставниками, щось замовити, зробити таблички. Створення свідомих шоперів займає до 5 годин, але найбільше часу витрачається на вибір цитат, бо кожна людина індивідуальна, тож і рядки повинні відповідати замовнику. Серед них військові, фотографи та журналісти. Замовляють шопери навіть за кордону. Маємо таку мрію. Ми познайомилися у Криму і ми хочемо, щоб невдовзі наші шопери відправилися до українського Криму. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов. Телевізійні новини. CBN.